Реєстр педофілів з'явиться в Україні протягом 3 місяців. Там будуть дані про засуджених за злочини проти статевої свободи та недоторканності неповнолітніх. У тому числі про осіб зі знятою чи погашеною судимістю. Реєстром користуватимуться правоохоронці, право отримати інформацію матимуть чиновники вищої ланки, керівники навчальних, медичних закладів та інших, що здійснюють нагляд за дітьми. Закон, що його ухвалили 16 січня, також передбачає посилення відповідальності за зґвалтування дітей до 14 років, незалежно від добровільної згоди. Так, мінімальний термін засудження – від 10 до 15 років, а рецидивістам може загрожувати довічне ув'язнення. Нагадаємо, у першому читанні законопроект передбачав добровільну хімічну кастрацію для педофілів. Його ветував президент України Володимир Зеленський. Сама идея внедрения этого закона заимствована у американского закона Меган, который был принят ввиду изнасилования и убийства 7-летней девочки ее соседом. Это заболевание начинает проявляться по статистике уже с подросткового возраста, с 14 лет. И если в 14 лет это заболевание не придать ему значения, не лечить, оно начинает усугубляться. Чем быстрее вот родители могут увидеть это влечение у ребенка, тем можно быстрее сделать коррекцию.